До зали сходяться глядачі та учасники. За декілька хвилин розпочнеться фестиваль духовної музики. Цей фестиваль заснований з такою метою популяризації духовної музики серед населення як Полтавщини, так і всіх регіонів України. І він здобуває популярність, тому що колективи беруть в репертуар духовну музику. Участь у фестивалі беруть колективи не тільки з Полтавщини. Цьогоріч учасником став і Сумський камерний оркестр старовинної та сучасної музики «Ренесанс». Він і відкрив фестиваль. Это огромная ответственность для нас, потому что мы с большим трепетом относимся к подобным мероприятиям. Вот. И войдя в ваше потрясающее совершенно здание, музей, я еще такого не видела, неожиданно. Вот. И как-то я чувствую огромную ответственность. І для цього колективу такі виступи – уже традиція. Вже в шостий він бере участь у фестивалі, виконує літургійні пісні. На жаль, багато було втрачено за часів революції. І ще одна мета нашого хору – відновлювати втрачені саме мелодії. От отець Олександр займається тим, що намагається відшукати твори композиторів, в основному полтавських, і якось їх відродити. Серед учасників на фестивалі – дитячі колективи. Це «Янголи з небес». Три рази на тиждень займаємось з матушкою і дуже гарно намагалися підготуватись до фестивалю. Усім колективам підготували дипломи про участь та ікони. Наступний фестиваль планують провести через рік.